означає, точніше, слідчі обвинувальної акти, про те, що він вчинив цей злочин з посиланням на положення відповідних законів, будучи як службова особа. Разом з тим, для кваліфікації діянь за частиною першої статті 296 кваліфікуючі ознаки в цій статті вчинення злочину службовою особою не передбачено. І жодним чином ця обставина, ким би він там не був, президентом, депутатом Верховної місцевої ради, будь-якої ради, на кваліфікацію діянь за цією статтею не впливає. Безпідставними є доводи, знову ж таки, як слушно наголошував мій колега, і на те, що нібито не встановлено органом досудового розслідування, де він взяв цей молот, яким пошкоджувалось майно. Адже, знову ж таки, на жаль, дії Бурлика не кваліфіковані за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України як порушення громадського порядку і застосування предмету заздалегідь, заготовленого для заповідання тілесних пошкоджень. А тому, враховуючи, що ні суд, ні ми в даному випадку не можемо вийти за межі обвинувачення, відповідно, і не обов'язково зазначати, де він взяв, за яких обставин цей молот. Я на сам факт порушення громадського порядку, є заподіяння шкоди, є заподіяння також шкоди і самій адміністрації, знову ж таки, наголошую, що в даному випадку адміністрації завдана не матеріальна шкода, а зірвано роботу державної установи. І зазначено чітко, в який час з 17.15 до 18 години було фактично припинено нормальну роботу адміністрації, адже заблоковано фактично весь кіт, нікого не пускали і не запускали. За таких обставин я вважаю, що доводи суду в цій частині є також необґрунтованими та невмотивованими. І знову ж таки наголошую, суд не вправі вказувати, кому яку шкоду завдано, морально, матеріально, порушено нормальний розпорядок, режим роботи установ. Ви в оточеному засіданні без дослідження всіх доказів у кримінальному провадженні, зібраних під час розслідування по суті. А тому за таких обставин я вважаю, що ухвала суду першої інстанції не відповідає вимогам кримінального процесуального кодексу України, зокрема положенням статті тої самої 314, 315 кримінального процесуального кодексу України, тому прошу її скасувати і призначити новий розгляд суді першої інстанції. Тож уточніть, будь ласка, суду. Погоджується прокуратура про те, що виявлені певні порушення чи не погоджуються? Я вважаю, що обвинувальний акт повністю відповідає вимогам 291, викладені всі обставини на світ, вони встановлені під час досудового розслідування і з'ясовані. І ці обставини, що фактично в обставинах зазначено більше інформації про події, які відбувалися, чим при формулюванні обвинувачення і відповідно висунутому обвинуваченні. Жодним чином не впливає на кваліфікацію. Певні недоліки можуть бути усунуті судовим засіданням. Яка позиція прокуратури? Є певні недоліки чи немає? В даному випадку, на мою думку, недоліків при складанні обвинувального акту немає. І суд не вправі давати оцінку, навіть якщо вони будуть встановлені. Подачемо при прийнятті рішення, по суті, якщо буде встановлено чи не доведено грубо порушення громадського порядку, пошкодження майна, чи комусь хтось потерпілих не зазнав якоїсь шкоди, відповідно суд вправі прийняти відповідний виправдувальний вирок ухвалити або зменшити обсяг обвинувачення. Ви казали, що якщо недоліки є, то ми їх усунемо в судовому засіданні. Тобто як трактувати вашу позицію? Давайте пояснити. Значить, мені слова мали значно до цих моментів, які будуть встановлені під час судового розгляду. На даний час обвинувальний акт відповідає вимогам статті 291, але формально ті вимоги статті 291 прокуратури виконані. Тобто, на думку сторони обвинувачення, є всі підстави призначати досудовий розгляд даного обвинувального акту. Тобто, формально всі вимоги статті 291 прокуратури виконані. Так, позиція. Чому? Прокуратура.